КНДР та Південна Корея відновили мирні переговори на вищому рівні. Сьогодні зранку делегації обох країн зустрілися у демілітаризованій зоні між двома Кореями у прикордонному селищі Пхамунджом. Йшлося, зокрема, про створення відділення зв'язку в північно-корейському місті Кесон та організацію спільного заходу з нагоди річниці декларації про мир, ухваленої на першому міжкорейському саміті 2000 року. Також Південна Корея запропонувала вжити заходів для воз'єднання сімей, розділених війною 50-х років, і залучити до цього Червоний Хрест. Нагадаю, лідери Північної та Південної Кореї вже зустрічалися двічі за останні два місяці. Наприкінці квітня Кім Чен Ін і Мун Джей Ін домовилися офіційно закінчити війну, яка формально тривала між країнами майже 70 років, та досягти повного ядерного роззброєння Корейського півострова.